Все назад на Майдан! Куда? Сюда! Куда? Давай! Давай, растягивайся! На Майдан все! На Майдан! На Майдан! На Майдан! На Майдан! На Майдан! На Майдан! Еще назад! Что ты нам скажешь тогда? Туда иди, блядь, или на Майдан! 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 Можливості знищити наш Майдан. І друге, ніхто. Це ти провокація. Це провокація. На Майдан. На Майдан. На Майдан. Право, Саша. Хлопці. На Майдан, хлопці. Боронити Майдан. Це провокація. Назад, назад, назад. Це провокація. А де ви були, коли почалося? На Майдан всі! Туди боронити барикади! Секунду! Не нахуй! Коли починалось, ви танцювали! Барикади назад боронити! Це що? Падайте ви! На Майдан всі! Народ, на Майдан! Пропустись! Нехай сам йде на свій Майдан! На Майдан! Хлопці, ви стійте тут! На Майдан! На Майдан! Напомнить о кортежах и всем остальном. Мы люди в Украине, и закон для всех абсолютно одинаковый. Еще одно питание, можно? Дивіться, заїжджали ваші люди, я не буду казати хто, але... Прес-секретарі. Прес-секретарі. Говорить старшій людині в два рази, що ви гоніте.
Вибачте, ми не гонимо. Я вам скажу. Ви ж пам'ятаєте, хто будемо, на мотопаті пішком наказувати. Ми могли її не пропустити. Просто відношення до людей має бути абсолютно. Вони ще ви ще не при владі, а вже відношення таке, вибачте. Ми вам даємо шанс. І для цього ви стояли, ви боролися. Не ви, а ми. Богдан, ты знаешь, что это? Скажи! Стой! Юлия Владимировна, помните, кто сделал эту революцию? Не забывайте! Юлия, не подведи народ, я тебя очень прошу! Будла! Это для меня самое главное, просто чтобы вы это знали. Слава Украине! Героям слава! Выпускайте, все. Слава Украине! Героям слава! Боги, блядь, берегите! Героям слава!